Ми вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Вітаю вас із Києва і вітаю Олексія Гетьмана у якості експерта. Сьогодні пан Олексій буде виступати. Нагадаю, що Олексій Гетьман – ветеран російсько-української війни, майор запасу. І почнемо, пане Олексію, доброго дня, по-перше, слава Україні. Героям слава, доброго дня. Почнемо з аналізу ситуації на фронті із мого рідного Кривого Рогу. Я народилася в Інгулецькому районі Кривого Рогу. Я от бачу, що ракети сьогодні влучили в 9-поверхівку та в навчальний заклад. Двоє загиблих за попередніми даними, і під завалами ще можуть лишатися люди. Ці атаки на Дніпропетровську область, на Одещину, на Миколаївщину, про що вони можуть свідчити? Тим більше, що на фоні свідчень британської розвідки, яка каже, що насправді в Росії немає можливості і потуги виграти всю цю війну. На що тоді розраховує орда Путіна? Ну, на полі бою вони не можуть, ну, нема в них певних успіхів, навіть на тих наступальних діях, які вони намагаються робити. В обороні вони теж не дуже вдало можуть впоратися з нашими військами, тому залишається тероризувати цивільне населення вглиб країни. Ну, для того, щоб якось дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни, ну і таким чином косвенно, але вплинути на боєздатність наших збройних сил, бо вся ця інформація по обстрілу цивільних об'єктів, вона теж подобається нам все чи ні, але вона негативно впливає на наших військовослужбовців. Ну, тільки з точністю до навпаки, як завжди буває, коли ще зроблять росіяни, це не викликає недовіру чи зневіру з військовослужбовців наших збройних сил, а навпаки, це більше підсилює ненависть, скажімо так, до ворога і лють, і бажання, як можна швидше його нищити та звільняти нашу територію. Тому інших пояснень про те, що вони можуть знищити якийсь інфраструктурний об'єкт чи військовий об'єкт, і це якось вплине на боєздатність наших збройних сил, ну, це ми розуміємо, що це так. Це, як то кажуть, не відповідає, м'яко скажемо, не відповідає дійсності, бо ті війська, які готові вести оборону, ті війська, які роблять наступальні дії, вони, ну, умовно самодостатні, там все є, що необхідно для, вже все є для того, щоб робити дії в обороні чи наступальні дії, і якийсь, ну, зв'язок з цивільними об'єктами чи не з військовими об'єктами вглиб території нашої країни, вони, ну, є, але такі не дуже важливі. Тобто всі військові підрозділи, вони самодостатні, вони готові для виконання бойових завдань. Для цього є все необхідне. Тому швидше за все це моральний тиск на населення. Може, сподіваються росіяни, що наше населення почне якісь протестні настрої чи протестні рухи, щоб зупинитись там війну чи ще щось. Ну, я не знаю, на що вони розраховують, але давайте по факту, те, що ми бачимо, це атака на цивільні об'єкти, і це терористичні дії щодо цивільного населення. По-іншому це не кваліфікується. Це зміцнює нас в нашому рішенні, що політичного рішення немає в цієї війни, попри те, що політичним рішенням можна вважати підпис капітуляції цих військ, які знаходяться на нашій території, або просто вихід цих військ з нашої країни, і потім, ну, все одно потім будуть певні, скажімо так, перемовини з Російською Федерацією, але це не означає, що це буде якісь договорняки про те, щоб поступити з територіями чи щось. Це буде, я впевнений, разом з нашими міжнародними партнерами, де буде визначатись, яку пораховано, яку шкоду завдала нам Російська Федерація, і як, і в які терміни вона має відшкодувати все, що вона зробила. Ну і певні зони безпеки, певні санкції на Російську Федерацію. Ну, все, що відбувається з країною та правою війну після. А ви прям думаєте, що це не за горами цей процес? Тому що я бачу, за даними британської розвідки, от і ми не можемо не погодитися, тому що ми також бачимо останні атаки безпілотників на столицю агресора. Ми бачили влучне попадання в Москва-Сіті. І пришвидшення призову до армії. Все ж, за даними британської розвідки, ці фактори свідчать про те, що в Кремлі вже не здатні захистити навіть власне населення від війни. Війна вже прийшла в Росію. Наскільки це буде дійсно відчутно і наскільки це пришвидшить Путіна визнати, я не знаю, поразку, чи,
чи навпаки, видати це знову ж таки, як він це робить, за свою перемогу, і завершити цю безглузду війну? Ну, він, поразку він, ну, навряд чи він визнає, тому що це означає крах його політичного майбутнього, або навіть фізичного існування, тому що навряд чи йому це вибачать. Ну, не ті росіяни, які просто дивляться телевізор і пропагандистські канали в усе вірять, що їм розповідає Скіпеєва, Скіпеєва, Солов'єн, Сімонян, вся там та компанія, яка цим займається пропагандою. Але йому не вибачать еліти, скажімо так, політичні еліти, військові еліти. Тобто там теж є певні люди, які навряд чи Путін утримається на своєму троні, якщо він визнає поразку у цій війні. Він все одно її програє. Це, ну, це висновки всього цивілізованого світу, які аналізують ситуацію на полі бою. Може так, дійсно, це не можна казати, що наша перемога не за горами, вона за горами, але ці гори не дуже високі. Я думаю, що ми їх теж подолаємо. Як він буде подавати цю поразку? Ну, звісно, він буде подавати, буде спробувати подавати як перемогу, що щось там досягнути, якісь цілі досягнути. Ну, що він буде розповідати? Давайте не будемо підказувати, що він буде розповідати, але це вже буде, мені хочеться все вірити, і не тільки крах безпосередньо цього диктатора, а крах взагалі Російської Федерації в тому вигляді, в якому вона зараз існує. Ну, сподіваємось, що вона так само розпадеться, як Радянський Союз на декілька країн, і може, сім країн, може нам в майбутньому може бути якісь навіть зможемо побудувати якісь відносини. Але з іншого боку, не дуже хотілося б, щоб Росія швидко розпадалася, тому що якщо вона розпадеться, то хто нам буде відшкодовувати те, що вони накоїли? Тому хай спочатку вони відшкодують все, що вони наробили, а потім вже розпадаються собі на своє здоров'я. А пане Олексій, я от бачу, що росіяни додатково обгородили Кримський міст. Ну, це ж для Путіна так, знак і символ певного успіху, так, на цьому напрямку. А насправді загородження, які вони там будують, ну це схоже таке, знаєте, я навіть не знаю, на сітку рабіца, на воді вони роблять таку конструкцію. А і вірять, що це ці загородження призначені для захисту наводних та підводних дронів. Повідомляється, що Російська Федерація планує в перспективі захистити міст такими конструкціями по всій його протяжності. Ну, ми вже пам'ятаємо зуби дракона пригожинські, які обходили танки. Скажіть, насправді, як ви вважаєте, чи є шанси в нас повернути вихід до моря, ну і зрештою повернути Крим? Як буде контрнаступ найближчим часом, які будуть успіхи? Я хотіла би, щоб ви проаналізували все, що відбувається зараз на фронті. Ну, сітку рабицю, починаючи з Кримського мосту, вони дійсно можуть побудувати, це не дуже коштовні витрати. Ну, сітку ми там перехоплюємо деякі БПЛА російські, бо це інколи може бути дуже дієвим засобом для стримування. Тому тут не треба зневажати, що ну якась сітка радні. Це може заважати дійсно атакам надводних дронів, але я впевнений, що є в нас можливості обходити ці перешкоди. Пробачте, бо атакувати Кримський міст ми можемо не тільки надводними дронами, але й з повітря вони точно нічого не зможуть перехопити. Ну і побудувати швидко по всій лінії сітку на до поверхні, ну мені здається, це так виглядає, начебто непогана ідея, за думка, але побудувати її швидко навряд чи. Які наші дії, які наші успіхи на фронту? Я так зрозумів питання? Так. Ну, ми маємо просуватися, це вже не є великою таємницею, ми маємо просуватися на півдні, туди зосереджені будуть наші основні сили, це вже знов-таки, про це є інформація з відкритих джерел, з офіційних відкритих джерел. Тому наше завдання вийти на узбережжя Азовського моря для того, щоб перекрити можливість росіянам щось по суходолу з материкової, так скажемо, частини Російської Федерації, передавати набої, снаряди, людей, техніку, ротацію, ну все, що необхідно для того групування, яке залишилось в Криму. І в них залишиться тільки Керченський міст, по якому можна щось з Російської Федерації переправляти.
хоча він теж вразливий, ми це побачили. Ну і коли ми знищимо і місто, прикриємо можливості посуходолу, у них залишиться тільки по воді, якісь там новоросійські десантні кораблі, які вони переобладнали вже в транспортні кораблі, вони будуть намагатися щось підвозити саме по воді. Ну, я думаю, що ці кораблі теж будуть вразливі для наших засобів враження. Тому яка перспектива? Ну, для них вона не дуже добра, бо рано чи пізно ми умовно перетворимо півострів на острів, і не буде можливості ні людей вивозити, ні нічого робити, і те групування воно буде приречене. І щоб, коли вони це зрозуміють, а вони це швидко зрозуміють, маються на увазі ті військові, ну, збройні сили, які знаходяться в Криму, то навряд чи вони будуть слухати будь-які накази з Москви, тому що тут вже вони розуміють, що вони в оточенні, і виходу в них немає. Ну, хіба що, якщо не буде команди на відвід військ, виход з Криму, а така команда навряд чи прийде, бо вони ж вважають Крим територією Росії, виход зі своєї території вони не схочуть. Тому цим військам залишиться тільки здаватися в полон, бо в іншому випадку вони будуть просто знищені. Поступово, не якимись там красивими кавалерійськими ударами, наскоками, а навіть можна їх знищувати, не заходячи безпосередньо на територію Криму. Я маю на увазі наших піхотячих, нашим танковим, бронетанковим частинам, артилерійськими та ракетними обстрілами і повна ізоляція від зовнішнього міру Криму. Ну, скільки там вони протримуються? Я думаю, що недовго. А от тактика перекидання російських терористів, от скажімо, там зі сходу на кордон з Польщею, наскільки це може сприяти просуванню і, зрештою, нашому виходу до моря? І як ви вважаєте, все, що відбувається зараз на кордоні з Польщею, які це матиме наслідки, чи дійсно Путін ризикне на цю спецоперацію, вдасться до провокацій, не знаю, називається Сувальський коридор, який вже вивчив весь світ і всі стежать за тим, що там відбуватися. Ну і зрештою, яку роль відведено Путіним Польщі? Ну це з точки зору Путіна, ну не з точки зору Путіна, це важливо діє. Яка в нього точка зору, це тільки йому відомо. Це спроба відкрити другий фронт для того, щоб відволікти увагу всього світу від допомоги нам, саме от там, де ми проводимо наступальні дії, там, де ми поки що тримаємо оборону, де ворог намагається контратакувати. Для чого це потрібно? Ну, зрозуміло, для того, щоб відволікати увагу, ну, медійну увагу, інформаційну увагу, військову допомогу, може, треба буде перекидувати в якісь додаткові частини чи додаткові засоби вже безпосередньо в Польщу. Чи зроблять вони провокації якісь? Ну, дуже велика ймовірність того, що вони це спробують зробити. Розмови про те, що вони хочуть там дійти до Варшави чи ще кудись, ну це маячня, яка так, щоб просто щось язиком ляпати, бо нема в них можливості це зробити, бо там зосереджені польські війська, вже вони пересунуті з західних частин Польщі на східну частину для того, щоб давати відсіч ворогу. Ну і звісно, і там ще знаходяться американські військові підрозділи. Це перша піхотна дивізія, так звана Велика Червона Одиниця. Це дуже потужне групування, яке з бойовим досвідом, вони приймали участь в різних військових операціях, і вони повністю укомплектовані. Їм не треба чогось додавати. Це не просто певна кількість людей, там до 20 тисяч ця групування має складати. Там ще 800 одиниць має бути техніки. Тобто вони укомплектовані повністю згідно їхнього штатного розкладу. Там в них все є із запасом, і тому шансів немає. Для чого це робиться? Ну, тут швидше за все таки військово-політичний аспект. Бо, пригадайте, декілька тижнів тому Путін назвав військову організацію, приватну військову компанію Вагнера незаконним по великому рахунку збройним формуванням, бо, як сказав Путін, нема в Росії законів, які дозволяють існувати таким приватним військовим компаніям, тобто він від них відхрестився. Те ж саме через декілька днів зробив Лукашенко, сказав, що його починають лякати та втомлювати вагнерівці, бо він сподівався, що їм вони будуть допомагати піднімати боєздатність Білорусі, а вони там щось таке задумали, куди зійти. Тобто вони від них відхрестилися. Що ми маємо в сухому залишку? Те, що якщо вагнерівці спробують робити якісь провокації чи атаку на кордоні, що має робити Польща, що має робити взагалі всі країни НАТО? Ну, на перший погляд, це дійсно атака на
країну, яка є членом Альянсу, і згідно 5 статті статуту Альянсу, вони мають давати відповідь, удар у відповідь по тим, хто нападає на країну члена Альянсу. Але це ж напало на Білорусі, це напало на Російську Федерацію. Вони відхрестилися від всіх людей, це напало якесь невідоме, ну, незаконне збройне формування. Навіть якщо воно знаходиться, база знаходиться в Білорусі, навіть якщо вони стріляють з території Білорусі, то давати удар у відповідь по Білорусі, це виглядає якось дивно, тому що це буде одразу розповідати і Лукашенко, і Путін, і всі, хто їх підтримує, що це, ну, пам'ятаєте, я вам покажу, з яких боків хотіли напасти на Білорусі, і він скаже, що да, от, дійсно напали на Білорусь. Тобто давати, згідно статуту НАТО, давати відсіч країні, яка напала, це цілком, ну, цілком попадає під їхні нормативні документи. А давати відсіч незаконному збройному формуванню, ну, це от невідомо, як вони мають застосовувати свої статути, свої закони, які, ну, документи, які є всередині Альянсу. То це таке питання, юридичне трошечки казус виникає. Куди стріляти, по кому стріляти. Ну і потім Путін хоче подивитися, наскільки дійсно країна НАТО встануть, якщо буде потреба, на захист Польщі, не тільки підтримки моральної чи підтримки зброї, як це роблять для України, а саме підтримкою військовими, тобто солдатами, простіше кажучи, американськими, британськими, німецькими. Тобто, чи будуть вони так робити, чи не будуть. От, мені здається, він хоче це перевірити, тому ймовірність якихось провокацій, саме провокація на кордоні з Польщею чи з Литвою, вона дуже велика. Ну, з боку Англії, звісно. А наслідки? Якими будуть наслідки? Ви бачите, що ви кажете, Росія хоче відкрити другий фронт. А якщо другий фронт відкриють наші союзники, які не переливки чекають на Росію? Ну, Росія, ну, ви знаєте, якщо там ще третій фронт може бути відкритий, це на морі, вони намагаються ставити ультиматуми цивільним кораблям, хоча деякі не плювали на ці ультиматуми, спокійно деякі судна пішли до наших портів, незважаючи на погрози. Вони намагаються спровокувати на конфлікт країни НАТО для того, щоб якось може виправдати, що вони воюють не з Україною, що вони воюють зі всім світом. Ну, вони це постійно кажуть, що там Росія підтримує декілька країн, там Іран, може Китай, хоча це не факт, Північна Корея, а от Україну підтримують 51 країна в світі, тому росіянам так важко. А тут ще, якщо буде пряме звітнення військово з країнами НАТО, ну, тоді в них вже виправдання для внутрішнього споживання є. І який буде результат? Ну, результат, якщо вони дійсно захочуть воювати з країнами НАТО, буде дуже сумний для Російської Федерації, бо вони не здатні протидіяти тим. Ну, дивіться, ми постійно кажемо, що нам потрібні літаки, щоб там швидко завершити цю війну перемогу. Далекобійна зброя і так далі. Так, ну, все, що ми кажемо. І ми там, ну, щодо літаків, ми зосереджуємося на F-16. Та є F-22, F-35, є бійвани, є бомбардувальники, є далекобійні ракети. Тобто в них, в наших партнерів, наших союзників є та зброя, яку, ну, нам передають, але дуже так якось повільно і неохоче. Ну, я не знаю, чому так, це якісь політичні питання. Але все, що нам потрібно для перемоги, в країнах НАТО вже є. Велика кількість. І люди, там треба комусь навчати. Вони тренуються, вони проводять навчання, вони знають, як цим користуватися. Тому, якщо почалась би збройний якийсь конфлікт між країнами НАТО і Росією, чи на морі, чи на суходолі, то шансів росіян немає. Взагалі немає шансів. Ну, останнім часом ми бачимо, що всі безглузді ідеї, які стосуються ядерного удару, це відведено Медведєву ця роль, він з цим борається, от він вчергове погрожує ядерною зброєю у разі успіху контрнаступу України. Як ви вважаєте, за яких умов дійсно вони можуть використати цей удар, чи дійсно настільки Путін самогубця, що він може піти на... У разі розуміння програшу війні піти на такий крок? Ви знаєте, ну, є така інфографіка про погрози ядерним ударом з боку, ну, колишнього президента, чи там вони по черзі, Медведєва, і там кожен місяць він від 2 до 15 разів, до 12, по-моєму, ну, немає значення, розповідає про те, що вони можуть застосувати ядерну зброю, тоді всі питання вирішаться. Ну, по-перше, нічого подібного, нічого не вирішиться, це по-перше. По-друге, вони розповідали про непотопляємий корабль «Москва», який там флагман Чорноморського флоту втопили, про кінжали, які не можна збивати, збиваємо, про Москву, яка захищена так, що там комар не прилетить.
прилітають БПЛА, і все нормально, а Москва-Сіті руйнується точковими високоточними ударами. Стосовно ядерної зброї, така сама приблизна ситуація. З 91-го року, ну, наскільки є інформація, офіційна навіть інформація, ракети і бойові фугаси, ну, ядерні заряди, вони не поновлювалися. Вони як там були з певним терміном придатності ще в часи розпаду Радянського Союзу, так вони і залишились. А там термін придатності 10-20 років і все. Далі ця бомба, цей фугас, ну, вона ж знаходиться заряджена, це ж її не збирають перед стартом. Вона має, ну, давайте так, там є уран, простіше кажучи, який розпадається. Реакція ж по розпаду урану ніхто не відміняв, фізику ж ніхто не відміняв. І ця от бомба лежить, і вона потрошечку всередині розлагається. Виходить і проходить термін придатності, і ця бомба вже так розпалася, а цей бруд, на який вона розпадається, залишається всередині, і уран стає вже не збагаченим, не чистим, а стає брудним вже. І тоді ланцюгова реакція, яка, що є ядерний вибух, ну, може не статися. Тут як Кот Шреднер, 50 на 50, хоча ймовірність того, що станеться ядерна реакція, це вже менше 50%. Тому не факт, що ці ракети, по-перше, зможуть, якщо навіть в них застосують, що вони зможуть взірватися, підірватися. По-друге, ну, ви знаєте, в нас багато років у всьому світі, по великому рахунку, були розмови про те, що застосування ядерної зброї це приведе до кінця цивілізації, що, ну, що все погано, все пропало, буде апокаліпсис. Ну, по-перше, нічого такого не буде, бо насправді пораховано, що для того, щоб стався катаклізм і, ну, апокаліпсис, для цього треба підірвати одночасно заряди, які є в усіх ядерних країнах світу, в усіх ядерних країнах світу, але не стільки, а в три рази більше. Тобто в усіх ядерних країнах світу є зарядів в три рази менше, ніж треба для того, щоб стався катаклізм на планеті. Ну, проховано, це ж теж рахується певним чином. І, ну, і при тому, що це має бути одночасний вибух всіх. Тобто, да, можна, але треба в три рази більше. Це по-перше. По-друге, небезпека ядерного вибуху, вона, особливо від тактичного ядерних зарядів, вона дуже перебільшена. Ну, щоб ви зрозуміли, наприклад, в Хіросімі людина залишилася живою, яка знаходилася за 100 метрів від епіцентру ядерного взриву, і вона знаходилась просто в підвалі. Тому ці розмови про мільйонні втрати, ну, це не відповідає дійсності. По-перше, ці ракети можуть бути перехоплені, якщо ними будуть атакувати міста, а якщо застосовувати їх на полі бою, то, щоб ви розуміли, далі ніж 500-700 до кілометра будуть руйнування, далі все. Це просто потужна бомба. Навіть якщо її застосують на лінії фронту, в полі, то великої переваги ця зброя не дасть. Радіоактивне забруднення місцевості, там це ж не ядерний реактор, який постійно як випаровує, от, як це було в Чорнобилі, то за дві години вона впадає в 10 разів, за добу вона впадає радіація в 100 разів, за тиждень вона впадає в 1000 разів, і там вже можна просто рухатись навіть без захисного одягу. Тому от багато років, я так довго спеціально про це кажу, багато років у всьому світі розповідали про небезпеку ядерної зброї, для того, щоб, ну, склалася така думка, суспільна думка, що це вкрай небезпечно і неможливо, і це треба припиняти в будь-який спосіб, не давати розповсюджуватися цією зброєю. Тому загроза ядерної зброї була суттєво перебільшена. Суттєво перебільшена. Це не така страшна зброя, як здається. Давайте пригадаємо. Кінець світу, Хіросіма, Нагасакі були атаковані, але там були дерев'яні споруди і велика кількість загиблих була завдяки от пожежі, яка виникла, і там було велике скупчення людей. Але з приводу радіоактивної там радіоактивний пепіл і так далі, то що там розповідають. Ну, там в Хіросімі, в Нагасакі зараз мешкають люди і якось нічого. Тобто, давайте все ж таки, хто хоче, хто дивиться, кому цікаво, просто відкриє, пошукає там, погугліть і подивиться, яка небезпека, яка насправді загроза несе ядерна зброя, і здивується, що вона не така небезпечна, як ми собі уявляємо. Так, це потужна зброя, це просто дуже потужна бомба, все.
Тобто для Путіна більша небезпека факт використання ядерної зброї, це буде його небезпека, тому що він отримує, він отримав удар у відповідь, але ну ніхто ж теж не буде по полям кидати ядерну зброю, ну ядерну бомбу, ну сенсу нема, ну перепахають полі, ну і що далі. Але от точкові удари, навіть без застосування ядерної зброї, точкові високоточні удари, ну казали ж, була ж така інформація, коли приїжджав директор ЦРУ в Москву, що буде з Російською Федерацією, якщо вони, борони Боже, застосують ядерну зброю. Яка не просто що буде відповідь, вам буде погано, якісь загальні слова. Було чітко сказано, ну пройшла така інформація, що в першу чергу буде потоплений весь Чорноморський флот Російської Федерації. Дуже швидко. От і флоту вже Чорноморського російського нема. Далі будуть високоточні, без застосування ядерної зброї, удари по тим об'єктам, де вони виготовляють ракети, де виготовляють танки, ну і так далі. Тобто буде зруйновано військово-промисловий комплекс Російської Федерації дуже швидко. І в них, в росіян, нема засоби протиповітряної, протиракетної оборони, які могли би захистити ці об'єкти від атак наших союзників. Ну, звісно, були знищені всі ракетоносці, літаки, які там базуються в різних місцях. Тому і Путін це чудово розуміє. Тому швидше за все, це от такі самі погрози. Ну, знаєте, як, ну він же гопник з Пітерської підворотні, тому це на слабо. Не налякає. Ну, лякали кораблі, лякали, що не можна їхати, йти до українських портів, що там потоплять, все буде там просто страх. Всім було дуже страшно. Але деякі кораблі сказали, ну подивимось, і рухаються в бік, ще не менше три кораблі, наскільки я не помиляюсь, рухаються в бік наших портів. І нічого. І ніхто їх не топить, ніхто нічого не робить. Бо росіяни чудово розуміють, що втопити корабль третьої України, борони Боже, чи просто атакувати, ну буде удар у відповідь. А Чорноморський флот Російської Федерації, він такий же самий непотопляємий і дуже потужний, як крейсер Москва. Так, це ми вже бачили. Ваші колеги час від часу Західу дорікають тим, що Захід стримує перемогу України. А скажіть, нашого внутрішнього виробництва бойової техніки було б достатньо, щоб, скажімо, розраховувати на наші катери, а не на F-16, це для того, щоб атакувати Крим. Ваш прогноз щодо ВПК тут в Україні? Є таке враження, що наші партнери, їх лякає, страшніше за все, це розпад Росії на там 20, 30, 50 невеличких країн, кожен з яких буде мати свою невеличку ядерну зброю, яку вони можуть десь там якось чи продавати терористам, чи щось. Ну, от це лякає наших партнерів, тому вони начебто не дуже хоче, щоб ми так швидко і перемогли. Ну, вони бояться розпаду Російської Федерації. Чому так відбувається? Чому вони досі не зрозуміли, що поки існує Росія в тому вигляді, в якому вона існує зараз, це буде загроза не тільки Україні, це буде загроза всьому цивілізованому світу. Цю країну, ніде імперію, треба, щоб вона перетворилась на, як всі імперії перетворюються на декілька держав, і після цього, стає все добре. Ну, чому вони, наші партнери, так діють? Чи, можливо, більш потужна допомога? Я в цьому, чесно, моя особиста думка, я маю сумнів, що допомога буде більш потужна, може, по атакам, про F-16 ми вже домовилися, швидше за все нам це передадуть, але іншу зброю. Давайте, для того, щоб пройти міну загорожу, F-16, нам потрібно хоча б B-52 бомбардувальники. Вони, п'ятерка бомбардувальників, проїхалась би по цих лініях Суровікіна і протворила б це просто на полі, по якому ми б спокійно проїхали. Але, бачите, про бомбардувальники взагалі мова не йде. Йде про не дуже нові літаки F-16. Ну, не хочуть вони вступати, поки що, принаймні, в прямий конфлікт безпосередньо з Російською Федерацією. Ну, тому і не хочу, щоб їх втягнули, тому що використовується їхня зброя по території Російської Федерації. Ну, ми маємо приймати їх умови, бо вони постачають нам зброю, і нам подобається, не подобається, на жаль, але доводиться виконувати ті обов'язки, які ми це на себе взяли, коли домовлялися про постачання зброї. Але ті самі Сполучені Штати, інша країна НАТО, вони не будуть і не можуть заперечувати нам використовувати нашу зброю власного виробництва для того, щоб нищити ті військові об'єкти, на які ми маємо повністю по закону права. Ну, ми маємо право нищити військовий об'єкт, якого атакують нашу країну, де б він не знаходився. На тимчасово окупована територія, в глиб Російської Федерації, в Антарктиді взагалі немає значення. Якщо з цього об'єкту атакується твоя країна, ти маєш право цей об'єкт знищити. Ну, це не протирічить жодним міжнародним законам.
Тому ну, от вони просять нас не використовувати. Ну, ми погоджуємося, але свою зброю будемо використовувати. Це вже наше право, пробачте. Все, що не заборонено, не дозволено. Давайте це пам'ятати. А у нас є сьогодні цей арсенал? Як ви вважаєте, як ВПК мав би зараз в умовах війни працювати? От ми дорікаємо союзникам, а що стосується чиновників Міністерства оборони? Ну, ви знаєте, побудувати зараз під час війни потужні якісь лінії по виробництву ракет, ну, далекобійних, мені здається, що це з області фантастики. Тобто снаряди так, міни так, певні БПЛА, в тому числі, ми можемо виготовляти, а все інше, більш потужне, більш технологічно складну зброю, я думаю, що ми почнемо виготовляти вже після нашої перемоги. Але те, що ми вже напрацьоване, і те, що ми можемо робити, ми давайте відверто. Наш військово-промисловий комплекс, він, незважаючи на те, що війна, він почав працювати більш потужно, ніж до війни. Чому так відбулося? Чому ми раніше не працювали? Це окреме питання. Але от невідомо, скільки ми виготовляємо снарядів, які нам потрібно. Це є інформація закрита, але так сказали офіційні джерела, що ми виробляємо за місяць зараз снарядів більше, ніж за рік до повномасштабного вторгнення. Ну, за рік до того, як почав за місяць більше, ніж за рік, який був, скажімо, до війни не можна сказати, до повномасштабного. Тому це збільшено, збільшення, значить, виробництво наших снарядів, щонайменше, якщо більше, то в 12 разів ще не менше. Пане Олексію, а от всі кажуть про там розвал Росії, а скажіть, а чи не варто було б просто говорити про виведення взагалі Росії з клубу ядерних гравців? Тому що терорист не може мати ядерну зброю. А ми, як переконалися, судячи з підтримки, яку має Путін, що це якраз людожери, які не можуть розпоряджатися ядерною зброєю. Подальше. Ви знаєте, це цілком можливо, що треба виводити, але яким чином? Вони вже мають. Єдине, що в них дійсно ці ракети, ці заряди ядерні, вони вже багато вийшли термін придатності, і не факт, що вони дійсно атомні, ядерні, що це буде вибух, але вивести їх, забрати вони ядерну зброю, яким чином? Вони не будуть, вони проти, вони не хочуть, вони не віддадуть, не віддадуть. Я дякую вам за можливість почути вашу точку зору. З останніх повідомлень от щойно прийшли дані про кількість постраждалих в Кривому Розі. Їхня кількість виросла вже до 34. Під завалами, з чим можуть бути люди. Ми будемо стежити за подіями з інформації, яка приходить з Кривого Рогу. Я дякую вам за можливість спілкування і дякую за увагу і довіру нашій глядацькій аудиторії. До побачення і на все добре, бережіть себе.